Приміщення укриття знаходиться практично повністю в землі. Зверху нам сипаний шар землі товщиною 50 сантиметрів, згідно норм. Директор гімназії у селі Петриків Великоберезовицької громади Василь Ковальчук показує новозбудоване укриття для учнів. У гімназії, де навчається 140 дітей та працює 35 людей, раніше сховища не було. Навчальний заклад працював за змішаною формою, а укриття для дітей орендували в сусідніх будинках. Будівництво укриття розпочали торік у листопаді. Плануємо з 1 вересня ці приміщення, які є, значить, умеблювати, поставити. Воно будувалося з блоків, 50-ка блоки, і зверху перекриття монолітна стеля, залита товщиною 30 сантиметрів. У нас ось тут є помийники, санвузли для хлопчиків і дівчаток. Далі у нас передбачається отут бушила продукта. Укриття Петриківської гімназії площею майже 300 квадратних метрів розраховане на 250 людей. Там облаштують 4 класи, щоб під час повітряних тривог продовжувати навчання. У Буцнівському ліцеї навчається 140 дітей. До цього часу тут також не було сховища. Тепер збудували найпростіше укриття, яке розраховане на 200 людей, розповідає директор закладу Роман Коляса. Це наш основний зал великий. Тут планується, буде поділено на два сектори. Це буде початкова школа і буде старша школа. Будуть розставлені парти окремо для початкових, окремо для старших дітей крісла. По можливості тут вже є заведений інтернет, по можливості буде проектор. Плануємо до вересня поставити облицювальну плитку. Самі умивальники є, унітази є. Тут знаходяться шахти вентиляційні. Ну, тут воно буде як і складське приміщення, самі мотори, самі витяжки знаходяться в нас в цьому приміщенні. Два виходи, один і другий, як передбачено в укритті, щоб в разі чого, щоб по можливості можна було дітей евакуювати. Укриття навчальних закладів планують облаштувати до кінця місяця. Перед тим, як сховища використовуватимуть, їх має перевірити спеціальна комісія. До складу комісії входять рятувальники, поліцейські, представники влади та місцевого самоврядування, розповів начальник відділу освіти Великоберезовицької селищної ради Василь Цаль. Будували ми його за стандартами як найпростіше укриття, але разом з тим враховували безпекову ситуацію. Тобто воно також має певні функції і протирадіаційного укриття, а саме має вентиляцію, має санвузли, має освітлення. На укриття Петриківської гімназії та Буцнівського ліцею з місцевого бюджету виділили майже 5 мільйонів гривень, розповів голова Великоберезовицької громади Андрій Галайко. За його словами, ці укриття подвійного призначення. У мирний час їх планують використовувати як спортивні зали. На Буцнівський ліцей пішло майже 1,5 мільйона, а на Петриківську гімназію – 3 мільйони 300 тисяч. Це з місцевого бюджету. І в планах у нас ще будівництво також укриття ліцею селища Велика Березовиця. Там будуть вже і субвенційні кошти, і 10% з місцевого бюджету. Анастасія Кисіль, Андрій Міць, Суспільне новини, Тернопільщина.